по фракціям. Перше, це політична партія "Опозиційний блок". Чотири. Політична партія "Сила і честь". Чотири. Третє. Політична партія "Всеукраїнська єдина Батьківщина". 16. На ОВК 72 округу перші представники дільничних комісій почали з'їжджати вже після 21-ї години і відразу після підрахунку голосів на своїх дільницях. Як розповідає Іван Дей, як саме у цей час у них розпочинається активний робочий процес. Зараз, як кажуть, напруга в основному лягла і на окружну виборчу комісію люди стомлені, хочуть попасти без черги, хочуть якимось чином прорватися, прискорити процес. Ну, як кажуть, прискорити можна тільки по можливості, то, що є можливість. В основному старому... Ми прийшли, то й було пару людей, нам дали 33-й номер. Добре. А що, а нас пройшло 10. Але ті, кому вдається раніше потрапити до актової зали, не обов'язково швидко здають свої протоколи, бо на ОВК фіксують незначні, як каже член ОВК, порушення. Є один недолік, це буває десь на протоколі відсутні кількість примірника номер 1, номер 2, і десь не поставили узагальнену кількість складених протоколів. Друга проблема, що така більш-менш нормальна, вона не є страшна, по кількості виборців. Значить, ми коли отримали бюлетні, значить, нам сервер видав одразу базу даних із кількістю виборців на дільниці. Значить, і там відмінність була 1-2 голоса по 9-х. Поки на даному часу у нас є 9 комісій таких, що не відповідає. Серед проблемних дільниць називає виборчу із Солотвина. У нас є попередня інформація, і ми зараз ще бумаг не маємо, по Солотвину, по дільниці, стадіон, де практично рахуємо, що воно буде визнане вибори там недійсні по мажоритарці. Представники цієї дільниці станом на 8 годину ранку 22 липня на ОВК не з'явилися здати свої протоколи. За цей час змогли тільки 40 дільниць 104, серед них і члени комісії з Тарасови. Вибори у нас пройшли добре, тихо, підрахунок голосів також пройшов швидко, потім затрималися тут, просто бо велика черга. Але все пройшло добре, і ми зараз нарешті дуже раді, що маємо можливість поїхати додому до рідних і близьких. От представники дільниці номер 210-411 з Великого Бочкова тільки чекають на свою чергу. Не було таких проблем, все було організовано так, згідно закону. Документи готові, от стоять мішки вже десь від 4-ї години, тут чекаємо. Ото проблема, що трошки могли би покращити організацію прийому. Або по годинах розподілити, чи по районам хоча б Тячівський, Рахівський район, чи один день один, чи до обіду один район, після обіду другий. Трошки не продумано. Вже через півгодини члени ОВК призупинили свою роботу. Кажуть, помилки в бюлетені через недотримання тиші та черги доводиться шукати по півгодини. Так буде сам. Все, ми хочемо, як вам знайти ліпше виход з положення. Ви самі його не хочете. Ми тут не можемо давати судження, бо наша основна задача – спостерігати. Ми є представниками Канади, які прибули сюди на запрошення української сторони, українського уряду. Все, що ми спостерігаємо, ми інформуємо у свою штаб-квартиру і на прес-конференції нашої організації, яка називається «Канадем», яка відбудеться завтра. Після невеликої паузи робота на ОВК відновилась.